Панас Мирний, Ганнуся, із записок чиновника. Читає Лілія Мироненко. Мене перевели у Н. Н так собі городок, чистенький, веселенький, тихий та мирний, як завжди бувають повітові городи. Посеред круглої площі стоїть кам'яна церква-собор, нова ще. Весело поглядає своєю золотою банею у ясне небо. По бокам площі – отсторонь. Пішли лавки з усіх сторон і облямували собою чисту площадь. За їх де-де виглядали високі кам'яні дома, де-де нові, де й старі, неначе діди, засумувавши, стояли. Оббила щекатурка, одійшло крильце, і, схилившись, сумно дивилось на дорогу, як дивиться чоловік перед смертю. Де-де садочки любо кидались у очі, їх хиталися, манили до себе білі берези своїми кучерявими головами, сумні липи стояли, як лицарі, і гордо окидали поглядом город, де кипіло життя. Народ швендяв то сюди, то туди, діти грались на улиці, жиди кричали, гвалтували. Гам, ляк, крик висів над городом. Таке ви завжди знайдете у кожному городі, як там приходилось вам коли у йому бувати, то й описувати його не варт. Скажу тільки, що окроме собора ще виднілося 4 церкви. Так у сторону там гора, попід горою чиста річка. Там пішли ліси, луги, піски, поля і друге таке. Я родився в хуторі, чистенькій хаті, що тонула серед зелених садів. Виріс, викохався там, і через те страшенно люблю садки. Де б я не був, де б не жив, нема саду або лісу, або хоч деревини. Мені сумно, мені тяжко, я не вживусь там. Ще змалечку кажу, привик до їх, так і тепер не одвикну. Так як собака привикла за возом бігти, то й за саньми побіжить. Першою моєю турбацією по приїзді було найти таку квартиру, щоб із садком. До того, що я приїхав у Н літком, у травні, коли світ увесь убирається в літню красу і коли найдужче мене тягне до садків. Недовго, правда, мені довелося шукати таку квартиру. На постоялім пораяли, що неподаліку такої, мов козачки, уже старенької, є чиста хатка, де садочок, як райочок, схилився над вікнами тієї хати і привітно зазирав у неї своїми густими вишеньками. Тут же, кажуть, і річка з огорода, купатися хороше, поблизу високі кам'яні хороми, то пан Бодисько живе з своїми дочками. Бодисько уже удівець, стар чоловік, зате дві дочки його, як маків цвіт. Хороші, повновиді, розумні, добрі. За одну сказали, вже сватався якийсь офіцер. Відказали, гарбуза дали. І багато деяких новин несли мені добрі люди. За людей, зовсім незнайомих мені і зовсім ненужних. Я якось сумно слухав їх перекази. Одначе за квартирю радів душею. Пішов і зараз же найняв. Добра бабуся, або вона ще не бабуся, а так поживша жона, прийняла мене гаразденько, показала мені хатку, садочок. Тут вам хороше, паниченько, буде. У мене вже багато стояло, та все, поки із города повиїздили, не сходили. От Корнієнко, коли знаєте, 5 год вистояв, жила півгоду. І пішла бабуся перещитувати, хто був, хто стояв. Та добре, добре, кажу, я такий чоловік, що вживуся. Коли що й не так, теж можна сказати, справимо. Адже так? Так, паниченьку, так, лебедику. Що ж, може, коли стравою не вгоджу, то звиняйте. Ми не вчилися в поварів, а зготовимо борщ, може, й краще їх. Та я бабусю кажу, і не дуже з панською примхою, аби борщ та жарене, от мені і все.
Та що ж вам за місяць чи як? Та як помісячно, то 5 рублів, а як на год, то вже 55. 5 рублів уже уважаю. Ні, бабусю, я вже на рік у вас зостанусь. Так, для круглого щоту уже 50 карбованців. Чи так? Та чи так, то й так. Зостався я. Хатина моя маленька, чиста. Там біля однієї стіни стоїть кроватка, в углу коло неї столик. Там 2-3 дзиглики, по стінах деякі картинки, на котрих я ніколи не дивився. Проти моєї кроваті дзеркальце, невеличке, у горіхових рамах. У божнику образи, за образами васильки, м'ята. От і все. 3 віконця, у одно зазирає груша своїм корявим гіллям. На друге нахилився густий вишник, а третє вело на доріжку, що йшла прямо садком згори аж до води. Там річка палала, там за річкою сипучий пісочок жовтів, за садових слив, неначе стіна, виглядав далеко-далеко бір, а прямо за водою, за пісками, білі хатки топилися у густій листві зелених садів, то жили за річкою. Хороша моя хатка, як чашечка, веселий садочок, як рай Божий. І я зажив життям праведника. Нігде не чути ні крику, ні гомону, тільки шелестить садок та співа соловей над водою. І я полюбив ту самотню, ту тишину, той шелест зеленого листя, співи соловейка і мою тиху та чисту хатину. Я заперся у їй і од миру, і од людей, і був щасливий, що ніхто не мішає мені. Пригадалось мені і давнє, і гірке, і невеселе, і все якось любо спливало на пам'ять. Самі гіркі часи здавалися не гіркими, а так, яким сном, якоюсь причудою. Все, що пройшло, хороше, і все, що минуло, хороше. Вечоріє, спадає спека, утихає гарячий вітер. Сонце червоно-червоно западає за гору, повне як діжа, так і розкидає, так і розсипає своє золоте проміння по зеленій траві. Тихо, занімів мир, заніміли люди, занімів увесь світ. Чутно якесь тихе шептання. То сонце прощається землею, то воно шепче їй тихо молитву. І травка насторочила своє зелене листячко, і слухає, і любується, і сумуючи, схиляє свій гостресенький кінчик. І верба над водою задивилась, лісне дерево, поспішаючи одно перед другим, піднімає свої верхи і дивиться у той край, куди сонечко тікає. Ось повіяв неначе вітерець, і посунулось сонце за чорну стіну. От тільки половина його. Як сіяє на траві, тисячами цвітів горить і миготить його полум'я. Вся трава аж червоно-зелена, а там на їй, що за огні горять, чиї очі світять, то промінь виграває на дрібних крапельках роси. Ось темніша і темніша чорна тінь упала на траву, дере витягає вона свої стебельки туди, до його. Шкода, пішло, пішло собі, тихо, покійно. Он тільки одне кілечко видно, ось і воно криється. О, один тільки промінь, і той пропав. Темнота тінь усунула на землю, і захитались верби, захитались вишні, заходила трава. Заговорило, заспівало усе, як у барабан вибивали коники, пізня пчола загула. Пролетів жук над головою і вдарився об зелене листя, і повис. Качається на йому, як дитя у люльці. Подихнув легенький вітер, пішов гомін, пішов говір по всьому світу. Бор жалібно гудів. Швидко, шпарко тріпочуться листочки осики. То лаялись вони, то дерево нещасне. На йому повісився Іуда.
а вишневі листочки сюрчать привітно одне до другого. Берези мовчать, тільки течуть її гіркі сльози з білого листу і як горох упадають на землю. Десь кропив'янка защебетала привітно, річка текла і рокотала, легкий пар знімався посеред бистрини, там закричали корови, люди, заржали коні, закумкали жаби цілою чередою і разом стихли. І все це зливалось у місті, все гуло, все несло у душу якийсь гомін, говір. Ось і соловей своє, чолок, чолок, поноча, чи болить, ще. Покотив по зеленому саду м'якою травицею прямо на воду, і вона отхлюпнулась, почувши тую мову, і понесла от себе клубками сивий туман. А ніч все росте і росте, все темніш і темніш. Уже не видно в саду, де слива, де груша, де вишня. Все те уляглося в свою темну одежу і виглядало сумом, тишиною. Все у йому втихало, замирало. Одно небо горіло своїм блакитно-синім цвітом і манило душу до себе, і тягло серце на волю. Ось у йому показалась іскорка. Що то? Зоря? Пропала. Ось знову одна, друга, п'ята. Та й висипало їх, як гороху на долу. Одна поперед одної жевріє, труситься, тліє й пропадає. Знову жевріє, труситься, тліє й пропадає. А на дворі тихо, а в саду темно. І все засинає, все дрімає. Один якийсь неясний гомін ходить от краю до краю, от землі до неба, а от неба до землі. І лється в душу живущою водою, і співає якусь невимовною пісню, і заслухаєшся її. Стихають радості й печалі, серце не б'ється і якось замирає, затихає. Очі туди у те небо, і вільне, і просторе, і синє, і глибоке. Аж ось щось зразу затряслася тиш, і дзвінки й здорові співи пронеслися над ніччю. Що то? Знаю, то вона, дівоча пісня. Ось дужче й дужче уривається голос молодий у темну темноту ночі, і рве, й шарпає, не дає покою. І лється над миром, лється садком, лється річкою, бором, і затихає десь далеко-далеко за тим краєм, куди сонце пішло на покій. Люблю я ті співи у нічну добу, коли ніхто їх не слуха. Притихає, а вони наважують на своє, будять і гонять дрімоту, німоту. І розливають свої голоси по світу. Люблю я сидіти в таку пору, відкривши квартирку, і пить животворною пахощ, і слухать гомону, слухать співу, затихать і далеко-далеко нестись душею туди, у те небо, де зорі, де синьою-синьою паленою воно так манить до себе. Довго сидів я край вікна, довго дослухався до співу дівочого, до тиші нічної, до щебетання соловейка, додивлявся до ясного неба. Цілою хвилею думки приливали й одливали, болізно-болізно серце опускалося, нило, високо-високо піднімалося, раділо, сумно. Я засвітив свічку. Сів знов над віконечком. У хаті світить день, на дворі ніч і темнота. Світ од вікна довгими-довгими полосами уривався в темноту. Темнота ще сумніш, ще грізніш налягала на його і перла в хату. І задивився я на їх дивну ігру. Співи затихли. Чую, галас доноситься. Брешеш! «Не підеш?» «Ні, піду. Їй-богу, піду. І подивлюся, що він робить.
Ану, ану! Ось чую, щось крадеться, іде. Шамотить зелена трава від легенького ступня. Трісне суха гілина під нею і, трісконувши, тут же й замирає, пропада. Ближче й ближче, ось уже й біля хати. Не чуть, тільки з садка несеться шушукання, тихий регіт. Я виглянув у вікно, нема нікого, окроме темної ночі та гіллястої груші. «Добрий вечір, паничу!» Роздалося під грушею. Гляну-погляну, що за причуда, що за проява? Стоїть дівчина у червоній плахті, висока, статна, чорнява, чорні як гайворон коси, заквітчені зеленим барвінком, личко біле, рум'яне, веселе, очі, як дві тернини, чорні як ніч, глибокі як круча, непроглядні, сміються, качаються, бігають на білих білочках. Чорні брови, як віночки, висіли над глибокими очима. «Що ви робите?» Знову питає, підходить ближче і дивиться прямо у вічі. І сміються її чорні очі, і моргають чорні брови, буцім говорять. «Що, хороша?» «Нічого, сиджу», одмовляю. «Вийшли б до нас гуляти, у нас весело». Я мовчав, дивлюсь і любуюся нею. Ще одна хвилина, і дзвінкий та веселий сміх роздався над моїм вікном. Шпарко й шалено вирвався з-під груші і завмер під небом. Моєї причуди не стало. Як та пташка-ластівочка, вона порхнула од вікна і неслась уже по саду її весела пісня. І откликався на неї тихий регіт дівочий. Що за причуда? Що за проява? І я здвигнув плечима. День. Сонце високо-високо виплело в небо. І пече, і палить. Одначе у хаті моїй холодок. Висока груша з одного боку, густий вишник з другого затінили її. Де-де тільки пробивається крізь грушеве листя ясний промінь сонця. І як свердель проріже холодок і спада на зелену травку золотою мачиною. Обніма і цілує її. Я відхилив віконце, сів біля його і курю. Дим кицьками несеться на двір. Розправляється, розділяється, знов сходиться. І простягнувшись довгою-довгою полосою, зникає за садом. Я задумавсь, задивився. «Добрий день!» – роздалося над моїм ухом. Гляну, знову вчорашня причуда стоїть. Червона крайка урізалася у її високий та тонкий стан. На сей раз уже демікотонна старенька спідниця була на ній. А з-під неї виглядав подол сорочки, вишитої, мережаної. Високе лоно хутко та шпарко піднімалось та опускалось, прикрите тонкою білою сорочкою. Видно, під ним билося гаряче серденько. Личко рум'яне усміхалось якось несказано веселою усмішкою. Брови моргали, а очі, очі. Там і сміх веселий, веселий, і непроглядна краса чара, і невимовна лучилась добрість. «Ви знов нічого не робите? Сидите?» – питає усміхаючись. «Знову нічого», – кажу їй. «А я так уже двічі води принесла, а це утретє. Де ж твої відра?» «А там стоять у вишнику», – указує однією рукою. «Чия ти?» – питаю. Очі її засвітилися, загорілися. «А нащо вам?» – сміючись, одмовляє вона. Питання її правдиве було. «Нащо мені знати, чия вона?» Я подумав. «Так», – кажу. «Батькова та материна», – знов вимовляє вона, сміючись. «Щось-то гірке я почув у тому отказі. Ущипнув він мене за серце, а вона, аж заливаються її очі від сміху. «Постой же», – думаю, – «і я тебе вжалю». «А москаль», – питаю, – «є?»
В одну хвилину заіскрилися її очі, забігали, заходила досада по личку. Я любуюсь і думаю, що ж то дальше? Тьфу! Плюнула вона і побігла, співаючи густий вишник. Я знов здвигнув плечима. Що то за чортовичка? Думаю, що за людина? Питаючи я, не каже. А он удруге вже приходить до цього вікна. Значить, їй треба до мене. А питаю, не каже. Не пойму ніяк. Увійшла чогось хазяйка. Питаю, чи не знаєте, чи я отака й така дівчина. А що там таке? Та вона вже ось удруге зазирає мені у вікно. Кажу їй. Усміхнулась вона. То наймичка моїх сусідів, лящів. Ганна. Вона сирота. Дівка хороша, роботяща. Ось уже вона 5 років, як у їх. Нічого за нею не запримітили. Весела тільки. Боже, яка до сміху та до жартів удатна. Не один парубок сохне по їй. А вона йому в вічі сміється. Таку натуру має. Часто вона нас потішає своїми розказами. Так ви кажете, що вона двічі вже становилась біля вашого вікна? Підождіть, вона ще й 20 раз зустановиться біля вас. У хату біжить, поцілує і все буде сміятись. Весела така. Тільки що стихла хазяйка, як знову вікно роздався її голос. Добрий день, тітусю. Добрий день. Де ви собі такого панича видрали? Питає, буцім не бачачи мене. Питає учора, що ви робите? Нічого. Сьогодні 5 питаю, а він знов – нічого. І залилась дзвінким, молодим, веселим сміхом. Потім глянула у вікно. Ой, мені лихо. Яке я про панича сказала? А панич у хаті. І знов залилася, засміялася. Чудно мені і дивно. І злість мене бере, і досада. Що їй за діло, думаю? Чи роблю я що, чи нічого? Коли гляну, аж вона уже перевалилася у вікно до мого столика, і тихо-тихо сміються її дивні очі. «Паничу!» – тихо вимовляє. «Ви не сердитесь на мене?» «Хіба на тебе можна сердитись?» – одмовляю їй гірко. «А хіба у вас серця немає?» Знов питає вона мене своєю веселою усмішкою, і сміх той гостріше ножа упивається у серце. От я люблю такі паничів, їй Богу, люблю, од усього серця й душі люблю. Ну те, я вас поцілую. І дивиться так м'яко й любо, так, мов, лоскоче твоє серце тихим та любим лоскотом. Хазяйка вийшла. Я сів коло вікна до неї. От гарний панич, от любий панич. Защебетала вона до мене весело-весело і, ухвативши рукою за шию, притулила своєю гарячою щічкою до моєї щоки. Я чую, як вона шпарко та хутко дише, яким огнем очі зайнялися, і вже хотів обняти її, як вона закричала. А це що у вас таке? І, вдаривши пальцем по губі, від чого вона бренькнула, скочила прудко з вікна і залилася веселим заливним сміхом. Серце у мене закипіло, кров гаряча-гаряча кинулась у голову і огнем запекла в душі. Жовч моя заворушилася, а її вже не було, тільки одрічки веселий сміх її нісся до хати. «Постой же, думаю. Знатимеш ти мене!» І з досади уклався спати. Довго я спав, чи недовго, чую, щось те на мене налягло. Тяжке щось, чую, гаряче дихання на моїм личку. Розкрию очі. Боже мій, чиїсь чорні, як ніч, очі блиснули над моїми. Я знов закрив, ще дужче наляга на мене. Ще жарче дише у лице. Прокидаюсь. Гануся. Ага, будете спати не запершись? Будете? Шепче сміючись і лоскоче попід боками.
Я боюсь лоскоту, і як опечений кинувся до нього, сів. «О, пожалуйста, не займай мене», – тільки вимовив. «Голова моя хилиться, очі закриваються, сон наляга на мене». «Так ви ще спать? Ще?» – кричить сміючись, і почала кудлати мою голову. Я розбурхався, як мога дужче ухватив її стан обома руками, пригорнув до себе і вже хотів поцілувати у рожеву щоку. Як вона крутнулась і, вирвавшись, стала посеред хати. Личко горить, очі сіяють, уста усміхаються. «Галю!» Якось болісно вирвалось з моєї груді. Стоїть вона, пряде своїми очима і трохи-трохи не танцює. Пригадалось мені усе, що було до сна. Жовч закипіла і болісно улягав зігомін у серці. «Що тобі за охота дурочку строїть?» «Дурочку? Дурочку? Яку дурочку? Я люблю вас, паничу, лебедику!» І руками плеще. Гляну на неї, сміється. «Дурочка, – кажу, – ти малесенька, іди сядь коло мене, поговоримо». Бачу, знов загорілися гнівом її очі. «Ідіть ви к чорту!» І як муха тільки хлопнула дверима і скрилась. «Що за бісова мати, – думаю, – чого ж вона ходить? Що вона хоче од мене?» І нічого не видумав. Знов вечір хороший, повний місяць викотився у чисте небо, і горить, і сяє, зорі, як малі діти коло його, як угольки, жевріють. Небо чисте, хоч видивись, сумний садок похилився над хатою, закутавшись у тінь ночі. Там соловейко щебече, там річка синіє, чисте, як скло. І тільки де-де хвильки її складаються у легесенькі складочки. Саду чутно регіт дівочий, робочий і знов дівочий. Веселий там регіт, як і їх доля, чистий, як їх душа, і щирий, як сама правда. Ось почулась і пісня. Тихо-тихо два тонкі голосочки дівочі, як срібні дзвіночки, тягнуть її все вище, заливаються. Ось, як обірвана струна, і третій парубочий гуде, неначе келепом то ударить, то стихне, то знов ударить, то знов стихне. Ось допомогли другі, треті, і залилась, затяглась сумна, як сама туга, плакуча, як сльоза, пісня. І росте, і ширшає, і стоїть над хатою, над садом, над водою, і як та думка зникає аж під самим небом. Піду до них, думаю, не вкусять. Улиця зараз над річкою, коло двору моєї квартири. Я переліз через тин, і там. «Добрий вечір!» «Здорові!» – вимовили голосні дівочі уста. Тим часом парубочі стихли, видно було, що оглядали нового їх товариша, бо всі їх очі насторочились на мене. «Це я прийшов подивитись на ваші гулянки», – кажу. «Спасибі вам, будьте гостем», – кажуть дівчата. «То сядьте, на чим стоїте», – почулося з парубочої сторони, що вже відділилися, побачивши пана. Почувся регіт. Моторошно мені здалося од нього. «На чорта я пішов», – думаю, одначе дівчата виручили мене. «Чого на чим стоїте?» – озвалась одна цікава. «Ми панича посадимо у себе й на коліна, а вас, дурнів, у три шия». «Це ти, мабуть, з того часу й розуму набралась, як стала паничів на коліна садовить». Знов гуде один парубок. Дівчина його вже не слухала. Ухватила мене, тягне. «Паничу, лебедику, ідіть сюди, тут краще!» Закричали другі, посадили мене на лавочці і обсіли кругом, як маків цвіт. Гляну, аж Ганнуся вже коло мене. «А, Ганнуся,
Здоровенька була. Здравствуйте. Бач, і ви до нас прийшли. От любий панич, от хороший панич. І плеще рученятами. Хлопці теж почали один по одному руку подавати. А моє поштеніє, моє вам поштани, моє вам утиральники. 41 з вашою. Бачу я, сміються, злість мене бере. Чого ж ви, кажу, хлопці, справді як дурні? І сам нерозумний. Може, не такий, як ви, це правда. Одначе не став би я кидати з дівчат, коли до їх завітав чужий чоловік. Не ходи, чужий, це наша вулиця. А ти з чого ходиш? Того, що моя вулиця. Ні твоя, ні моя. Для тебе панянки є. Та ну годі, Василю, от справді. Воно й правду панич каже, що не варт кидатись компанії, коли чужий чоловік завіта. Що він нам зробить? Хай послуха наші співи, розмови. От і все. То-то є, кажу їм. Що я вам зроблю? Посиджу, подивлюсь, як ви граєте, співаєте. Заспівайте, Бога ради. Я послухаю. Та що ж, паничу, на суху співати? Горло заболить. Он іди промочи водою, озвались дівчата. Та чи розмочить, то й розмочить. Що ж, нате розмочить, кажу я, даючи самі гривенника. Гроші велика сила, казав мені один знайомий. Ними й купить і продати чоловіка можна. Так воно й є. Ще не дуже давно хлопці позирали на мене лихим оком. А от як дав їм семи гривенника, як деякі промочили горло, зараз зробилися такими приятелями, що й кращих не треба. Співають, жартують, тішать мене. Гануся стрибає, бігає, на місці не всидить. То того, то другого парубка займе. А що, Василю, а що, Василю? Не я казала, не я казала. Чого тобі, сарана? О, гава! І вже коло мене пада. Паниченько, лебедику, ви до нас кожен вечір ходіть. Ми вас любим, будемо тішити, як дитинку. Невже, кажу, Ганусю, як дитинку. А може й дитину витішити, каже похмурий хлопець, що Василем звали. О, іроде! «Чортова мазниця!» Загукали до нього дівчата, а Ганнуся не слуха, сіда мені на коліна. «Мотре горпино, Маріє, дивись, як хорошо панича на колінах сидіть! У, я його люблю, ось його лебедика!» І обхватила мою шию міцно-міцно своїми рученятами. Я дивлюсь у її очі, хороші, як рай. І вже руками я доторкнулася до високого лона. «Е, ні, цього не робіть!» Аж скрикне вона і зразу опинилась коло хлопців. «Що за бісова мати?» – думаю. «Хлопці он що роблять з другими дівчатами, а мені не можна». А Ганнуся вже хлопцям розказує. «Хлопці, слухайте, бо!» «Ого!» Усі насторочились. Оце я неділю назад кажу Василеві. Василю, кажу, прийди до мене опівночі, поцілуємося. А я сплю он у тому хлівці. От він і приходить. А я вже була й заснула, коли чую, щось стукоче. Гано, гано, хто ти і чого? Це я, каже, ну, поцілуємось. Ну, кажу, от я взяла та стулила дулю, та й кажу. Ну, вже, а він... Цмок? Я вже тоді й на місці не встояла. Так і залилася. Здоровенний сміх зірвався з-під саду. Гучно ударився об дерево і понісся, полетів у синє небо. Так як ти, Василю, поцілував дулю? Ха-ха, о-го-го, о-го-го. Животи ж мої животи, хоч би не пропасти зо сміху. Не видержав Василь. До того сумне й тихе лице його зайнялося полум'ям досади. Очі засвітились, заіскрили.
Та я тобі, чортова ти брехухо, обіцяв губи набить повище носа за твою брехню. Але воно так, мабуть, і буде. Чи з твоїм поганим рилом та сунуться до мене? Каже вона, усміхаючись. Та я тобі п'ятами зуби повибиваю. Ага, го-го-го, молодець, Ганно, молодець, Ганно. Ой, лишенько, їй Богу, не доживу до світу, усі кишки поперевертало. Охо-хо. Стихнув Василь, тільки очі його сіяли грізним невеселим огнем. Тут озвались дівчата до мене. Отож, дивіться, кажуть паничу, як Ганна клепа на Василя, а жодного вечора він до неї ходить, так і нічого. Ні, ні, паничу, я вас люблю одного. Боже, як вас люблю, і землі під собою не чую, аж під коліном нудно. Усі засміялись, засміявся і я. Ні ж, думаю, не так з тобою треба поводитися. Справді, як усе до серця приймати, то ще й лопне від злості. А я, кажу їй, ось як тебе люблю. Та не давшись похватитися, як поцілую її в гарячу щоку, аж луна пішла. Хто то хто? Озвалося по кутках. Я на вас серджусь, сказала вона з злістю і одійшла. Дальше нічого доброго не вийшло. Ганнуся мовчала пошти, другі якось в'яло теж говорили. Уже пізня пора була, і я пішов додому. Рано-ранісінько на зорі устав я. Ще сонця немає, ще тільки рожеве його зарево горить на ясному небі. На дворі тихо, свіжо й пахуче. Отхилив я віконце. Пахощі цілою річкою потекли у мої груди свіжим раннім воздухом. І так мені любо, так весело, що я, накинувши жупанину, запаливши люльку, пішов геть садом. Густий туман стоїть над річкою, як димне покривало. Край неба горить рожевим огнем. Вітер ані дихне. Садове дерево попіднімало свої листочки угору. Дивиться, розглядається на хороший ранок. Рання роса виступа на них. Я йду доріжкою, замислившись. Ось щось прогуло над ухом. Там заревла скотина. Десь далеко-далеко озвався перепел. Груди дишуть вільно, серце б'ється рівно, і всяка печаль не чіпає його. Чую хлипання. Що воно? І звідки? Гляну. Так недалеко за густим вишником сидить дівчина і плаче. Хто й чого? Я зайшов за вишник і дивлюсь. Склавши ноги під коліна, підпершись однією рукою, сидить Ганнуся і плаче. Не дивляться її ясні очі на світ, всі залиті сльозами, не всміхається її рожеве личко, все умито гіркими. Чого? І я тихо-тихесенько прокрався. Ганнусю, чого ти плачеш? Боже мій! Якби ви побачили її тоді, тривога, досада, боязнь, стид, все-все було на її свіжому личку. Очі зразу осушились, і якась злість огненна пройняла їх. Як та муха схопилась вона і побігла до хати. Тут зараз на межі з садом стояла хата, де вона служила. Здивувався я, дуже здивувався. Чи можна було б у такої веселої, щебетливої дівчини побачить сльози? І сльози такі гіркі, і в таку хорошу добу, коли усяке радіє. Що воно за людина? Раз у раз питався я себе і не міг дати оповістки. Я бачив і знав багато і дівчат, і панянок, а такої не бачив і не знаю, щоб так сміятись, як вона. Запоєм, чисто запоєм, усім тілом, всією душею, і вп'ять так же само плакати. Ні, я не бачив і не знав нікого такого. Мені зробилося жалко її. Чого вона плакала так гірко? Невже її зобідали хазяїни? Ні, я чув до сього,
що хазяїни її люблять як свою дитину, і ніколи вона не чує одні гіркого слова або попреку якого. Чого ж? Не знаю. І знов вона лізе мені в голову, приставляється в очах. І знов чого? І знов не знаю. І жалко мені її, і досадно на себе. Чом я не сів коло неї? Чом не розвів її горя, не розважив гіркої туги? А чого ж мені жаль її? Хіба я мало бачив людей, що плачуть гірко, страшними криками? І мені їх не то, що жалко було, не то, щоби не жалко, а так віддався їм тоді душею, а через хвилину і забував. А її жалко. Жаль, як віздок, як промінь, упився у серце, і воно все болісно билось. Душа, мови, не на місці, наче я чую над собою яке нещастя. Що це? Що зо мною? Не знаю. І мені страшно хотілося її побачити тоді, одначе через увесь день не бачив. Так, мов у воду впала. Уже за північ, місяць світить, видно, як у день. Чую гомін у саду, і гомін знайомий. Я тихенько й прокрав з хати, став за вишнями і дивлюсь. Там на сугорбику стоїть Ганна у усій своїй повній красі. На ямочках щічок горить у неї ранок. У очах місяць кинув крізь густі вії іскорку свого світу. Зажевріла вона на чорному зрачкові. І топилась, і меркла вона у непроглядній його глибині. І яким вони дивним огнем тоді палали, не сказати того словами. Почуть його можна серцем. І серце Василеве, того самого парубка, що зустрівся я на вулиці і що проти неї сидів, вилупивши баньки. Почуло, видно, бо смугле лице аж поблідло і забігали по йому мишки. Ну скажи таки мені, Ганно, чи таки мене хоч трохи любиш? Я задля тебе не сплю ночей, кусок хліба становиться руба, як тільки здумаю, що ти насміхаєшся надо мною. День мій, вік мені, я не знаю, де б я дівся, куди заховався. А й ніч настане, одна тільки радість, побачу тебе. А побачу, знов мене лиха гадюка почне ссати за серце. Чи я чув от тебе колись слово тихе та правдиве, без сміху, без жарту? Не повіриш, у мене все серце повертається од його, я б тебе зо зла убив. А погляну на тебе, у мене й руки опустяться. Скажи мені, чи ти мене хоч трошки любиш? У голосі його чулася тиха, правдива і поштипла куча мольба. Я тебе люблю, люблю, мій голубе. Та як такого біленького не люби? Ну скажи, як не люби? Ти тільки мене не будеш бить? Як буду я твоєю жінкою, не будеш, а? Бог з тобою, жартовлива дівчино. Може, коли згадаєш і мене? І схилив неборака свою голову на здорові груди. Так ти не віриш, а? Не віриш? Я ж кажу, що я тебе люблю. Ох, ти дурнику великий. Ну, я тебе пожалую. І почала гладити по голові, поки прибрала добрий жмут волосся у свою руку і потім, рвонувши, залилася дзвінким сміхом. «Рви, рви його, Галю! Це клоччя поросло на дурній голові!» Голос його бринів, як розбита бандура, і вона впилася у нього. «В неї ні серця, ні жалості нема», – подумав я. «А чого ж вона плакала вранці?» Знову лізе у голову. «Ну що, потішилась, потішилась?» Знову говорить Василь, як вона держала вирване волосся в обох руках, дивилась на нього і сміялась. «Натішилась!» І голос його грізний був. На ту його мову цілою хвилею лився і слався по траві,
веселий божевільний сміх. «Галю!» – знов молить він її, дивлячись гостро у вічі. «Хіба тобі весело дивитись на мої муки? Хіба я собака? Та й собаку добрий чоловік доглядає. А ти? Я через тебе з усім родом посердивсь та полаявсь. Неньку стареньку і ту гірким словом зневажив. Невже ти думаєш, мені легко робить це? Га, добра ти душе! Награди ж мене хоч ясним поглядом, хоч тихим любим словом. Хай я знатиму, що я не збожеволі вже, що ти є у мене, для кого я все зроблю. Мені кажуть, що я божевільний, що ти мене причарувала, що чимсь напоїла. Хай кажуть, мені аби твоє серце лежало до мене, аби твої очі усміхались мені, а то хай кажуть. А вона, знай, заливалась та заливалась. Не єсть ти добра людина, єсть ти зла гадина. Ти смієшся тепер надо мною, посміється й над тобою Бог. Я знаю, через що ти до мене не лежиш, через що ти кепкуєш мною. У тебе он панич, більмо на оці. Боже ж мій, що ж дасть він тобі? Лице її закипіло досадою. Е, дурню, дурню, каже щурячись вона. Ти не зможеш ласкою взять, то хочеш докорами. Ще б я тебе любила, такого пакосного. Я панича й люблю, уже усміхаючись каже. Знаю я, що ти любиш. Знаю, мене не одуриш. Ти як та дурна вертишся коло його, як він вийде на вулицю. То постій, я піймаю його, кісточки цілої не зоставлю, душі живої не пущу. І страшенним вогнем запалали його очі. Ну і знай, та йди собі своєю дорогою. І тут же повернулась і полинула до хати. Тільки її весела пісня. Полюбила панича Петра Павловича, та не знаю, що робить, чи кидати, чи любить, доносилася до мене. Василь теж, схиливши голову, пішов, сумний, невеселий, садом додому. Що за людина? Знов з моєї голови не виходить. Що за серце в неї? Знов я думаю, ні мова щирого кохання, ні тяжкий плач душі, ні справжні муки на лиці її не діймають. Не бачив я зроду дівочого серця, щоб не озвалося на тиху ласкаву мову поробочу, насяючи любовою очі, на тиху покірність. А вона, їй усе смішки і смішки. Чого ж такі заливні вони, такі божевільні? Ні одне саме плохіше серце не встоїть проти їх, закипить. І уп'ять, що за така люба постать, така невимовна сила у всьому, так і рве душу із тіла. Все б дивився, дивився на неї. Що якби при всьому тому, при всій красі, та не той божевільний хохот, а тиха та люба мова? Боже! Зорі у три ручі полили б свої гіркі сльози на землю від туги, що не зрівняються їм з красою її очей. Ранок поблід би від горя, що не рожевіть йому, як її ясне личко. Земля б задрожала б від ревності, що не зродити їй такого дива удруге на світ. Так нідже, сміх її, як той гвіздок, убивається у твоє серце, займаючи і будячи там лиху злість. Що воно? Що за людина? Не знаю. А невже немає і не можна досягнути у тому колодязі води? Нема? Не знаю. Треба напитись. Одного разу після обіду
Ліг я у саду під яблунею і читав, опершись на одну руку. Довго я читав і так зачитався, що не чув, як хтось підійшов до мене і закрив мої очі руками. Ні мови, ні слова. Тихо. Я стряхнув головою. Хто б це? Думаю. Мені часто траплялось так із сестрою. Прийде, бувало, та закриє очі руками. От і вгадую. Одначе я там знав, що більше ніхто цієї штуки зо мною не зробить, окроме сестри, і завжди казав «Саня». «А тут? Хто б то?» Ще раз струхнув головою і мовчу. Руки ще дужче надавили очі. Показали жовті, зелені, червоні, чорні і другі круги. П'ятна то зійдуться далеко-далеко, то скотяться в одну хвилину, немов у квіточку. Тут їх жовте поле обійме. Ось чорне п'ятно пливе, пливе, розростається, і все покрилось ним. «Хто це?» – питаю. «Ні слова». Руками я повернулась, і я ухватив за чужу руку. Вони виплили з моєї, і очі відкрились. «Хто ж?» «То вона стоїть і сміється». «А ви думали, хто?» «Я думав, що чортяка». «А хіба ви вірите в їх?» «А хіба їх нема?» «А тут один панич, як стояв на квартирі, то не вірив, казав, що ніде їх нема. А як хлопці налякали його, то зробився такий, як крейда. Так я думала, що і ви такий». Я мовчав, тільки дивлюсь на неї. «Чого ви тут лежите?» «А ти чого стоїш?» «Я прийшла вас злякать». «Не лякай відьму чортом, коли вона на ньому вверх і їздить». «То хіба відьма на чортові їздить?» «А на чому ж?» «Вона на помелі, або на кочерзі, або на днищі». «Ну хай, кажу, буде ще й на чортові». «Нехай буде й на чортові». І вона сіла. І чудно, і дивно мені, що без сміху. А так любо, мов не весело, тільки очі горять. «Що ви читаєте?» «Навіщо тобі?» «Так, хочу знати, що воно пишуть у тих книжках. Там, мабуть, сміються все з нас, з мужиків». «Чого ж ти так думаєш?» «А той же панич, що не вірив у чортів, то все нам читав з книжки, як мужики балакають. Яка у їх поведенція? І все так на сміх піднімають, буцім ми й не люди». «Чудно мені й дивно. Чи це Ганна говорить? Слухаю і ухам не вірю, дивлюсь і очам не діймаю я. Це та Ганна весела, жартовлива? Що за туга в голосі? Що за погляд сумний? Уже якби я вміла писати та читати, я б йому все-все виписала, як на скрипці виграла». І очі її заіскрилися. «А хіба довго вивчитись?» «Кому? Для чого? До кочерги? До лопати? До коромисла?» «А хоч би й до того. Адже живуть люди, не мруть від цього». «Узький у тебе лобик, думаю собі. Та від чого йому й поширшати?» «А ну, то справді. Прочитайте мені щонебудь». «Та це така книжка, що ти нічого не поймеш, а у мене є друга. Оту як прочитаю, то кожне слово тобі гвістком на серце паде. Прийди коли-небудь, от і послухаєш». «Добре», задумалась. Руки її якось в'яло на коліна згорнуті, розсунулись, голова клониться, очі тихо-тихо горять. Вся вона якась в'яла. «Сумна! Чого ти так пильно дивишся на мене?» Вона похилилась. «Тихо! Чого ти плакала позавчора?» «Де?» «Отам, у вишнику». Вона болізно звела на мене своїми очима. «Боже! Лице біле, уста тремтять, на очах сльози леліють, груди важко й жарко дишуть. Ганусю! Що з тобою?» Знов подивилась, і як метелик, сватившись, побігла. Трохи перегодя чутно було, як лився її веселий регіт.
Довго після того я не бачив Ганусі. Так, мов у воду впала. Не чутно вже було її співу на улиці, її реготу. Я, правда, більше на улицю не ходив, хоча дівчата, зустрівши, декілька раз питали, чом не ходжу. Одначе мені приспіла й робота, і дні й ночі я просиджував над столиком у своїй хаті з пером у руках і, не розгинаючи спини, робив. Такі часи іноді находять на мене. Так, неначе лихорадка нападе. І я роблю, роблю, день і ніч сиджу, думаю, куди йду, ляжу спать, перебираю, що до чого. Іноді схоплю серед ночі, засвічу свічку і знов за перо. Тоді для мене увесь мир, пустиня і життя моє тільки в моїй хаті. Думки, як ті голуби, літають по хаті і весело співають мені, і любо мені роздобарювати з ними, тобто говорити з ними. І я роблю. Одного разу, дуже стомившись після денної праці, а саме була неділя, я не ходив на царську і увесь день проробив дома. Увечері відхилив квартирку, закурив папіросу і дивився, як ясне сонце закочувалося за чорну стіну. Ось тільки сіло воно, як неначе гайворон, летячи на легких вітру крилах, неслася туча на наш край. Блискавка раз у раз горіла та михтіла, грім, мов з-під землі, десь далеко-далеко гоготів, і від нього тряслась уся земля. Не пройшло півгодини, як усе небо заслалось такими чорними тучами, що й не проглянуть, тільки блискавка раз у раз розшарпувала їх, і огненний її край спускався на землю страшенно грізним боєм грому. Хазяйка моя переполошилась. «Оце, мабуть, паничику, буде горобина ніч. У це врем'я вона завжди бува. А що ж кажу, чи горобина, то й горобина. У п'ять цілу ніч спати не дасть. Ох, нехай одверне Господня сила однеї!» І вже побігла, позатуляла ставнями всі вікна, засвітила у своїй хаті страсну свічку, пала перед образами і молилась. А грім раз у раз надавав та надавав, а лискавка раз у раз михтіла та горіла. Чутно, дощ як з відра полив. Ось піднявся вітер і жалібно завив, застогнав у трубі, просячись у хату. Сумно, страшно. Ось шкваркнула блискавка, грім як з пушки, гогонув на всю землю. І земля затряслася, дощ як мечами січе оселю хати, вітер як голодній звірі виє у трубі. «Господи, мати святая, і спаси, заступи!» доноситься з хазяйчиної хати. Аж ось хтось застукав у двері. Стук раз у раз дужче й дужче. «Відчиніть, Бога ради!» хтось скорим голосом вимовив. «Хто там?» «Та це я, відчиніть!» Я вийшов, відчинив. Ганнуся, уся змочена, бліда, боязка, аж труситься. «Чого ти?» «Я боюсь сама там!» ледве вимовляє, задихавшись. «Як сама?» пита хазяйка. «Хазяїни виїхали в поле, а мене покинули одну. Я й не боялася, поки не стало так постукувати. А то, мати Господня, як ударило! Так я не знаю, що зляку й робить. Та сюди!» «Оце гаразд, дочко. А хату ж як покинула?» «Та я хату заперла. Ось і ключ. Я не знаю, що робить. Господи, і винесло ж їх у таку пору. А їм-то як тепер?» Блискавка шкваркнула в двері. «Свят, свят, свят!» вимовляє хазяйка, хрестячись. Грім тяжко-важко гогонув, і покотилось його рокотання тяжким горохом по землі. «Геть, іди вже в хату, чи що? Я запру двері!» «Та я не знаю, тіточко, що й робить мені. Я вся трушуся, мов не своя. Чи мені зостатися тут? Чи йти додому?» І затріщали її згорнуті пальці, так вона й здавила їх. «Та чого ж ти вже підеш туди, коли боїшся? Сиди вже тут!» кажу я їй. Звела вона на мене свій погляд. «Боже, що за тривога?
що за страх світиться в її очах. Сама бліда-бліда, вся дрижить, руки міцно-міцно стипила. На білім чолі поприставали мокрі пасма волосся і опускалися довгими волокнами в очі. Губи тремтять, важко й жарко дише. «Та йди у хату, чого ж ти будеш тут стоять?» І взяв її за руку. Вона безупинку йде за мною, тільки очі її блищать та бліді уста тремтять. «Сядь», – кажу їй, – «та не бійсь нічого. Ти злякалась?» «Злякалась», – якось нехотя вимовляє. «То-то є. Та он поправ своє волосся, а то воно тобі очі виїсть. Та скинь ту ганчіряку з голови». Вона й слуха, тільки якось задумано дивиться. Грім знов зареготав своїм страшенним горлом на всю землю. О Боже, паничу, о, я боюсь, боюсь!» І вся дрижачи припала до мого лона. «Та чого ти, Ганусю, чого?» Пещу її, як дитину. «Чого ж там такого страшного? Грім, блискавка, чого ж бояться?» Тільки дрижить та дужче горнеться, ухватившись руками за мене. І любо мені здалося, так любо, що я й забув про грім, про дощ і про блискавку, і тихо схилившись, поцілував її у біле чоло, у тепленьку щічку. Вона не противилась нічому, тільки дужче горнулась та тулилась до мене, шепчучи: «Я боюсь, боюсь». «Та чого ж там страшного? Якби ти знала, що і від чого воно, то ти б не боялась так. А то вас змалечку загонять таким страхом, що, мов Бог, нечисту силу побиває огненною стрілою. То як і зростете, то вам здається страшним». Вона мовчала, тільки боязко дивилась у мої очі. «Ганусю, серденько, не лякайсь!» І обсипав її гарячим цілуванням. Тим часом почав дощ утихати, грім уже гуркотів за нами, тільки вітер вив жалібно у трубі, та щира молитва хазяйчина неслася з тієї хати, та чутно було, як билося серце Ганусі. «От і пройшло вже, нічого й боятись», – кажу їй. Вона підвела головку і наче сонними очима повела по хаті. «Уже перейшло», – кажу їй знов. «Уже? Ох, Боже наш, Боже!» – вилетіло з її грудей. Вийшли на двір. Повний місяць уже плавав на чистому небі, купався у великих калюжах, що поналивав дощ серед двору. Блищав на круглих капельках, що поначіплялись на листя широкої груші, а туди, ззаду нас, як гайворон, стояла хмара, грізна, чорна, михтіла раз у раз блискавкою, палаючи як огонь, і потріскуючи страшенним ревом. Вийшла хазяйка. «Уже пройшло? Слава тобі, Господи, Вседержителю наш! Слава тобі!» – шепче хрестячись. «А я думала, що вже горобина ніч настане. Прощай, паночко й тітусю, піду вже я», – каже Ганна. «Іди, дочко, йди, Господь з тобою. Спи, не бійсь нічого». І Ганнуся пішла. Тихо зробилось, тихо. Місяць плавав у чистому небі, що й не проглянеш. Зорі сяють, дощові каплі тяжко опадають із стріхи додолу, і десь чутно вода реве. Сумно, а серце забилось відрадно. Вона була тут, тут. Я її пригортав і грів коло свого серця. Чи я не люблю її? Чого мені хороше, одрадно, весело з нею? Чого, як її нема, я сумую, і сум із тяжчою силою уривається у моє серце, як не бачу її день-другий. Що ж у ній чаруючого? Краса? Ні, є краще однеї. Доброта, котра просвічує її ясне личко,
оповиває її очі. Весела натура суперечна моїй тишині. Чи глибокий розум? Ні, ні те, ні друге, ні третє. А в її очах світить невимовне, любе. Душа моя, дивлячись у них, набирається сили, дужчає. Моя думка ширшає, глибшає, наче я обнімаю, дивлячись на неї, увесь великий край Україну. Всі сади, ліси, гримучі ріки, зелені поля, широкі долини, квітчасті береги, ясні зорі. Все-все, що є хорошого, доброго у моїм краї, до чого очі линуть, серце дослухається, душа додивляється. Все неначе у ній скучено, зміщено. Мені одрадне її лепет, як шуршання вітерочка, її спів, як щебетання соловейка, її веселощі, як уранішнє вигравання сонячного проміння по ранній росі, її очі, як блиск зор нічних. Вона дитина краю мого, і я люблю в ній її матір, широку, вільну, веселу Україну. Чого ж мені сумно, коли я дивлюся на сади, і на зорі, і на води, і слухаю щебетання птиць, і говір люду? А її нема, її не бачу, і мені сумно, мені тяжко, немов хто наложить камінь на моє серце. Чого? Того, що все тут стоїть, розцвіта, співа німою мовою, говорить невнятним голосом, усе, мов, не живе, а росте та дише, а вона мовить, голос її грає в душі моїй, зачіпає струни мого серця, бринить на них і наповня мене всього таким гомоном, любим та милим, живим та одрадним, як ніщо у мирі. Очі її говорять до мене своїм огнем, своєю темною темнотою, того, що вона живе таким життям, як і я. У голові її займаються так само думки, як і в моїй, і передає вона їх своєю мовою, як скрипонька, одні німі великі болі, муки. Я люблю її, люблю, як живу душу з ясними очима. 1870 рік. Читала Лілія Мироненко.